Небесно разом. Усіма святими небесними чинами щедро молені, очисти нас, Божественної Богородиці. Помили, спаси душі померлих братів наших, що мали надію на життя, полегши пусти їм провини. Радуйся, Діво, святоочищення, радуйся, рушний свічник, озолотий Божественний мани, світла Бога невісто. Пресвятая Троице Боже, наш слава тобі. Поспіваємо тебе, Бо єдино, в Троїці виголошуючи глас Тресвятий, молимо, щоб спасіння одержати. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. О Діво, що породила. Чуження твоє, братам моїм, по себе в церкві оспіваю тебе, і ще я буду надіятись на нього, і ще... Ось я і діти, яких дав мені Бог, а оскільки діти причетні плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, що смерті позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві, бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове, тому він повинен був у всьому уподібнитися братам, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом. Алілуя, алілуя, алілуя. Полюбаймо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Мир всім. І духові Твоє. Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Поважні, одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. Єрусалим і стрілячі горіді купальня, щоб їх по-єврейськи зветься Вифеста, яка мала 5 критих ходів. Багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали порушення води. Пане Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший ходив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Господи, помилуй! За подорожніх на воді, на землі і в повітрі, за недужих, знеможених та поневолених, за спасіння і Господу помолимось! Господи, помилуй! Щоб освятилася вода, ця сила дійством схоження Святого Духа, Господу помолимось! Господи, помилуй! Благословений благодать визвання, благословені Худанське, Господу помолимось! Господи, помилуй! На воду цього і побожності, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки, недолі, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю владаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Пресвятію Марію. З усіма святими, помінувши самі себе один одного, за життя наше Христу Богові віддамо. На Твої перемогу, побожному народові нашому над супротивниками подай, і Христом Твоїм охороняй нас у селю Твою. Спаси, Господи, люби. Нашому насупротивника не подай, і Христом Твоїм охороняй нас у селю
нашому на супротивників подай, і хрестом твоїм охороняй нас у силу твою. Слів отців, які мої Анни, святого праведного Симеона, Богоприємця і пророчиці Анни, і всіх святих на землі українських прославлених, нехай помілий, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Патріархи православні, блаженніших, високогоря, священніших, митрополитів, архієпископів і епископів. Даю свій зерник, вітаю, браті і сестри, всіх із славним святом Скликання Господнього. Нехай Пресвята Богородиця, яка прийшла разом з Ісусом Христом до храму для чинного обрізання, нехай вона оселяє у нас віру в серця, нехай дає нам надію на життя вічне, надію на скоріше закінчення війни і на завершення всякого нечестя, і на початок звершення благочестивого українського життя нашого народу. Нехай Господь всіх сьогодні благословляє. За стародавнім українським звичаєм всі старші люди казали, що сьогодні свято, в якому зустрічається весна із зимою. Сьогодні ми бачимо, що Господь нас сподобив прекрасного сонечка, щоб Господь і надалі сповняв наші душі, наші серця вірою, надією і любов'ю. Передаю вітання сьогодні особисто від себе, від нашої всієї громади, всім нашим воїнам, які стоять там на передовій для захисту нашої держави. Нехай Господь їм дарує у їхні серця світло радості, любові. І ці свічки, які ми сьогодні запалили, щоб нехай так само запалають їх серця любов'ю один до одного, щоб Господь їх зігрів своєю любов'ю, теплотою божественним, своїм Духом Святим. Такою самою любов'ю ми маємо любити Бога. Нехай Господь всіх благословляє щастям, здоров'ям і Божою ласкою. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Зараз прошу всі повертаємось до храму, набираємо водичку акуратно, без поспіху, всі всюди встигнемо.